Справа Порошенка. Генеральна прокурорка Ірина Венедіктова внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань щодо можливих неправомірних дій п'ятим президентом України Петром Порошенком та іншими особами. Йдеться про призначення суддів Верховного суду у 2017 та 2019 роках. Інформацію про це оприлюднили на сайті прес-служби Офісу генпрокурора. Порошенка звинувачують за кількома статтями. Це, зокрема, зловживання владою та становищем, втручання в роботу судових органів, невиконання рішень Феміда та навіть дії, спрямовані на повалення конституційної влади. Справи розглядатиме ДБР. Політологи ж у такому рішенні вбачають елементи політичного переслідування і називають кілька варіантів того, чому порушили справу. За однією із версій, це може бути тиском. Таким чином Володимир Зеленський може здійснювати тиск на екс-президента і намагатися отримати від нього більшої лояльності, більшої співпраці у плані голосування за потрібні для Володимира Зеленського закони. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.